А у Канаді українські військовики вибороли друге за день золото. Маємо ще одну медаль на іграх нескорених. Нагороду взяв пауерліфтер Василь Пашкевич. Спершу підняв штангу вагою 160 кілограмів, згодом додав іще 11. Третій переможний підхід – 175 кілограмів. Василеві 28 років, він військовослужбовець Міноборони, майстер спорту з пауерліфтингу. Медаль Пашкевича – друге золото в українській скарбниці. Перше здобув бігун Олег Зімніков у ніч проти вівторка. Нагадаю, міжнародні ігри нескорених заснував британський принц Гаррі 3 роки тому. Це спортивне змагання серед військовиків та ветеранів, що дістали бойові поранення. Нинішню першість приймає канадське місто Торонто. Туди з'їхалися учасники з 17 країн, понад 500 спортсменів. Україна у цій першості представлена вперше у 6 дисциплінах.